те, що людина їсть, впливає на всі процеси життєдіяльності її організму. І зловживання шкідливою їжею може призвести пацієнта до госпіталізації. З огляду на це, в Запоріжжі був проведений східний форум з дієтології. Серед лекторів – експерти у галузі здорового харчування, а серед слухачів – медики різних спеціальностей. До нас сьогодні завітали лікарі і інші фахівці з питань здорового харчування з 5 областей України. Це Запорізька, Дніпровська область, Донецька область, з Маріуполя приїхали, з Полтави до нас завітали і Київ. Переважно це в нас лікарі, це сімейні лікарі, гінекологи, ендокринологи, гастроентерологи. Також в нас є фітнес-тренери і дієтологи, ті, хто вважають себе консультантами здорового харчування. Відкривати пацієнтам секрети, як позбавитися зайвої ваги, тут не вчили. Адже головний принцип здорового харчування, наголошують експерти, це правило тарілки, до речі, затверджене МОЗ. Так, половину від усієї порції повинні складати овочі та фрукти, чверть – білкові продукти і ще чверть – джерела вуглеводів. Режим харчування підбирається індивідуально. Проте універсальним є триразовий прийом їжі, що підходить більшості людей молодого і середнього віку. Також корисно вживати так звані локальні продукти, а не імпортовані, які проходять посилену хімічну обробку. Міфи про заморські суперфуди розвіює дієтологиня Оксана Скиталінська. Зараз велика кількість такої реклами, що їжте чиа, їжте якісь неймовірні заморські горіхи, ягоди годжі. А це не потрібно робити, тому що є справді насіння льону і українські горіхи. Є величезний вибір українських ягід, українських овочів, українських фруктів, які дуже добре підходять до нашої травної системи, які звично, еволюційно наша травна система до неї звична. Взимку можна харчуватися так само повноцінно, як і влітку. Пані Оксана радить налягати на моркву, буряк, цибулю, капусту. До речі, остання у квашеному вигляді є джерелом пребіотиків – компонентів, корисних для мікрофлори кишечника. Загалом, збалансований раціон цілком може вберегти від авітамінозу та необхідності вживати додаткові вітамінні комплекси. Людина повинна вживати вітаміни з продуктами харчування. Саме з природнього джерела, з продуктів, людина їх і повинна отримувати, ці вітаміни. Крім вітамінів, разом з продуктами харчування людина отримає і жири, і білки, і вуглеводи, і багато того, що є корисним для нашого організму, для мікрофлори кишечнику, зокрема. Тож, правила здорового харчування прості і не потребують значних витрат. На цьому наголошують спікери форуму дієтологів. Головне – дотримуватися здорового харчування не періодично, а кожного дня із року в рік.